Вітаю вас! Ефір ICV продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого четверга в СумДПУ імені Макаренка відбулися урочистості з нагоди професійного свята працівників освіти, який педагоги України відзначатимуть першої жовтневої неділі. День працівників освіти – одне з найголовніших свят для педагогічної спільноти України. Саме цього дня відчуваєш справедливість твердження, що 2% освітян серед 43 мільйонів українців на усі 100% формують наше з вами завтра. І попри хронічні соціально-економічні мінуси цієї професії і не менш хронічну відсутність належної уваги з боку держави до твоєї праці, гордість – саме те, що відчуваєш цього святкового дня. Макаренківська родина святкує День працівників освіти не менш масштабно і радісно, аніж, скажімо, День знань чи День народження університету. Саме остання подія у жовтні 2019-го набула особливого колориту у зв'язку з ювілеєм історичної зміни статусу кузні педагогічних кадрів Сумщини. Це свято ми святкуємо 6 жовтня, і в цей день рівно 20 років, як наш тоді ще Сумський державний педагогічний інститут набув статусу Сумського державного педагогічного університету. Рівно 20 років наш університет знаходиться в такому статусі. Це постанова Кабінету міністрів України, яку підписав тоді ще прем'єр-міністр Куста Войтенко. Мені дуже приємно сьогодні привітати і працівників освіти, це наші викладачі, і всіх наших співробітників, які працюють в освіті. Ми не розділяємо викладачів і співробітників. Всі ми разом з вами робимо гарну справу. Найпочесніші цього святкового дня – відзнаки профільного міністерства і Національної академії педагогічних наук України. Подяки Міністерства освіти і науки України ректор вручив директору наукової бібліотеки СумДПУ імені Макаренка Ірині Железняк, завідувачу кафедри туризму і готельно-ресторанного сервісу Навчально-наукового інституту фізичної культури Інні Зігуновій, доценту кафедри германської філології факультету іноземної та слов'янської філології Ганні Подосинниковій і завідувачу кафедри соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності Анжелі Поляничко. Подяки Національної академії педагогічних наук України напередодні професійного свята одержали доцент кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії та філософії Світлана Авхуцька, старший викладач кафедри теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури Діана Бермудес, старший викладач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання Навчально-наукового інституту фізичної культури Ірина Востоцька, доцент цієї ж кафедри цього ж структурного підрозділу університету Ніна Кулик і директор Навчально-наукового інституту культури та мистецтв Олена Устименко-Косоріч. Вітав колег з професійним святом випускник педагогічного університету, депутат Сумської обласної ради Андрій Кисіль. В нашу юность как-то считалось, что комсомол считается кузницей кадров. А я думаю, это немножко не так. Ведь именно если говорить о кузне, то кадры – наше будущее. Куете именно вы. Наші вчителя. Грамоту голови облдержадміністрації Андрій Юрійович вручив завідувачу кафедри дошкільної і початкової освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Наталії Павлущенко. Почесну грамоту Сумської обласної ради вручив завідувачу кафедри практики англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології Ларисі Клочко. Грамотою обласної ради нагородив начальника відділу працевлаштування, професійно-технічної освіти та додаткових платних послуг Володимира Живодьора. Подяку обласної ради одержала старший викладач кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури Олена Ласточкіна. Не міг не вшанувати сумських педагогів того дня міський голова, почесний доктор СумДПУ імені Макаренка Олександр Лисенко. Скажу вам три речі. Перше, я вас вітаю з вашим професійним святом, з Днем працівника освіти. Друге, я вам дякую. Дякую за те, що ви обрали таку важливу і потрібну професію, від якої залежать всі інші професії. За те, що ви навчаєте наших дітей, наше майбутнє, за те, що ви сьогодні є найвідповідальніші, за те, що
ви маєте великі сьогодні досягнення. І третє, ви завжди можете розраховувати на сумського міського голову, тому що він є членом вашого колективу, нашого колективу, і ви можете завжди розраховувати на сумську міську раду, так само, як на Верховну Раду, я думаю, вам тепер ще більше є можливості розраховувати після минулих виборів. Я також вважаю це позитивним. Грамоти Сумської міської ради з нагоди професійного свята Олександр Миколайович вручив доценту кафедри математики фізико-математичного факультету Інні Шишенко і проректору з адміністративно-господарської роботи, лауреату Державної премії України у галузі освіти Юрію Штиці. Вітала колег з професійним святом перший проректор університету, а до цього багаторічний керівник обласного управління освіти і науки професор Любов Пшенична, вручивши викладачам кількох кафедр з нагоди Дня працівників освіти грамоти Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації. Хоч і на певній відстані від своєї альма-матер із зали засідань Верховної Ради, але не порушуючи регламенту і не пропускаючи жодного важливого голосування, колег з професійним святом вітали народні депутати України, випускник університету Михайло Ананченко і магістрантка СумДПУ імені Макаренка Тетяна Рябуха. Звичайно ж, відбувся того дня і святковий концерт, який органічно поєднався з урочистостями. Звичайно ж, усі, хто був задіяний у ньому – студенти від першокурсників до магістрантів, випускники-викладачі – це представники Сумського педагогічного. Своєю майстерністю учасників урочистого зібрання радували Народна академічна хорова капела, хореографічні колективи, студентський оркестр народних інструментів, Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, доктор педагогічних наук, соліст Володимир Онопрієнко з Навчально-наукового інституту фізичної культури, вихованці Анатолія Максименка, Маргарита Вознюк і Михайло Абрамов із запальною і пристрасною латиною, ансамбль скрипалів Навчально-наукового інституту культури і мистецтв під керівництвом Ярослава Петреску. А яскраву фінальну крапку з відкритою і щирою ромською душею поставив студент Інституту культури і мистецтв, одна з найколоритніших зірок української естради Василь Жадан, кілька пісень у виконанні якого, а особливо світовий хіт нескорених патріотів «Браття», під який у ринг для яскравих перемог виходить Олександр Усик, спричинили овацію у глядацькій залі. Тож, зі святом, макаренківська родино! Та учніш сурма чи гра. Слава Україні! Слава українському народу! Вітаю від щиро серця! Європа – наш спільний дім. Така назва культурно-просвітницького проєкту, учасницею якого у польському місті Катовіце стала делегація з представників кількох структурних підрозділів СумДПУ імені Макаренка. Останніх вересневих днів викладачі навчально-наукових інститутів педагогіки та психології, історії та філософії і фізичної культури взяли участь у міжнародній науково-практичній конференції «Інформаційні та інноваційні технології у 20 столітті», виступивши з доповідями на пленарному засіданні і представивши публікації для колективної міжнародної монографії. В ході конференції сумські педагоги ознайомилися з історією, культурою і мовами Польщі, Словаччини та інших європейських країн, історію створення і розвитку Європейського Союзу. Учасники проєкту ознайомилися з особливостями освітніх систем у країнах ЄС, специфікою підготовки фахівців у закладах вищої освіти Польщі та Словаччини, що сприяло як розширенню світогляду, так і формуванню активної громадянської позиції, спрямованої на встановлення в Україні європейських стандартів освіти та життя. Днями на базі Криворізького державного педагогічного університету відбувся перший східноєвропейський семінар з гендерної освіти «Гендерний дискурс в освітній політиці. Виклики сьогодення», участь у якому взяли і науковці Сумського педагогічного університету. Цей захід відбувся на виконання постанови Кабінету міністрів України про затвердження державної соціальної програми
забезпечення рівних прав та можливостей чоловіків і жінок на період до 2021 року, а ініціатором його проведення стало Міністерство освіти і науки України. У засіданні робочої групи з обговорення і підготовки проєкту постанови «Стратегія впровадження гендерної рівності у сфері освіти. Освіта. Гендерний вимір 2030» активну участь взяли доценти кафедри соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності СУМДПУ імені Макаренка Олена Луценко і Ганна Кирилюк. Учасники семінару ухвалили резолюцію щодо перспектив і ризиків інституалізації гендерної освіти, яку рекомендували для ознайомлення членам профільної робочої групи Міністерства освіти і науки України. 1 жовтневого дня кафедра медико-біологічних основ фізичної культури провела четверту за ліком всеукраїнську науково-практичну конференцію з міжнародною участю «Арт-педагогічні технології у здоров'я-збережувальній діяльності сучасних закладів освіти». Участь у ній взяли понад 150 студентів і викладачів закладів вищої освіти України і Білорусі, а організаційний тягар взяли на себе Інститут вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, Інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради, громадська організація Асоціація естетотерапії і Сумська художня школа імені Лисенка. Тематичний стрижень конференції – доповідь кандидата педагогічних наук, керівника психологічної служби СУМДПУ імені Макаренка, арт-терапевта Вікторії Ратєєвої «Soft Skills» сучасного педагога, у якій йшлося про безліч варіантів поведінки, що допомагають людям у роботі, зокрема командній, а також успішно соціалізуватися. Крім того, відбулися кілька цікавих майстер-класів – використання метафоричних асоціативних зображень у професійній діяльності, знайомство з комедійною імпровізацією, діагностика та корекція розбалансованості життя методом арт-терапії, навіть художня виставка «Паперове диво» учнів і викладачів художньої школи імені Лисенка і майстер-клас з Рима «Пісня України» заслуженого майстра народної творчості України Ольги Гулей і групи магістрантів Навчально-наукового інституту культури і мистецтв. На завершення сьогоднішньої програми про спортивні змагання за участі студентів педагогічного університету. 19-ті за ліком змагання з легкоатлетичного кросу пам'яті Олександра Барабаша, який 24 роки тому з вини неуважного водія був збитий машиною і трагічно загинув на тренуванні, відбулися минулої середи. Для провідних кросменів педагогічного університету ці змагання стали своєрідними оглядинами перед низкою кросових змагань обласного і всеукраїнського рівня. Для більшості ж учасників – можливістю перевірити рівень своєї функціональної готовності. Переможниця на дистанції 500 метрів серед студенток спеціальності фізичного виховання Євгенія Дюбченко значно випередила кращу серед представниць інших факультетів і інститутів Олександру Заговайло – 2,34 і 2,53,8 відповідно. А на дистанції 1 кілометр перемогу з результатом 5 хвилин 31 секунда святкувала студентка Інституту фізкультури Катерина Осаулиць. У юнаків на дистанції 1 кілометр перемогу серед студентів так званого міжфаку святкував Вадим Михно зі скромним результатом 4,26, а от серед студентів інфізкульту кращим з вельми помітною перевагою над конкурентами став один з кращих марафонців України молодіжного віку Віталій Івах – 3 хвилини 51 секунда. Він став єдиним серед усіх учасників змагань, кому вдалося на лісовій трасі розміняти 4 хвилини. Учасників забігу на 2 кілометри було значно менше, втім боротьба за перемогу менш запеклою не стала. Переможця Володимира Кошмана і срібного призера Олега Логвінова на фініш розділили 5 секунд – 7,26 і 7,31 відповідно. Крім нагородної атрибутики, організатори змагань з кросу пам'яті Олександра Барабаша на чолі з директором Навчально-наукового інституту фізичної культури професором Михайлом Ляним порадували переможців і медалістів призовими – 300, 200 і 150 гривень відповідно для усіх дистанцій у програмі змагань. Отже, черговий випуск програми СМДПУ онлайн добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!